Хмельницький – одне з міст України, де гаряча вода подається у визначений час і в опалювальний, і в літній періоди. Однак, чому споживачі, котрі сплачують за послуги, не можуть користуватися нею постійно? Причини пояснюють тепловики. Перш за все, дана послуга збиткова і занадто затратна, як і для мешканців, ну і відповідно і для самого комунального підприємства. Але і позиція міського голови, і наша, що однозначно дана послуга повинна бути в місті Хмельницькому, і наші клієнти мають користуватись даною послугою. Відповідно, для того, щоб менш вона була збиткова, було розроблено і даний графік, за яким ми подаємо, в принципі, нашу гарячу воду. Кажуть, такий вихід із ситуації сприяє уникненню фінансових витрат і для підприємства, і для самих містян, оскільки люди платять лише за користування, визначене графіком. Ми вибрали той час, до прикладу, це якщо ми беремо зимовий період, це в будні дні з 6 години до 9 ранішній час, і вечірні це з 5 до 23. А в вихідний день з 6 по 23 годину ми подаємо гарячу воду. Чому? Тому що це той час, коли дійсно вода використовується нашими клієнтами. У місті існує два види графіку – літній та зимовий. Тепловики запевняють, за всі роки, коли з кранів хмельничан тече гаряча вода у визначені години, жодної скарги від містян не отримували. Думку людей запитали і ми. Ну як за графіком, це як його субота, неділя, цілий день, а тоді вони вечором і рано подають, і все, мені підходить. Рано і вечір дають воду, і більш нічого. Ну нормально, а що інакше може бути? Хіба другі є варіанти? Зранку до 11, потім з 4 до 11 вечора. Краще, коли постійно. Да. Затверджує план гарячої води виконком Хмельницької міської ради. З ним кожен бажаючий може ознайомитися на офіційних сайтах підприємств та міськради. До слова, невдовзі відбудеться перехід на літній режим.